Слава Україні, товариство! Сьогоднішній день і сьогоднішні події в Києві стали явним підтвердженням того, що я говорю вже давно, що без об'єднання і без координації дій нас просто по одному переб'ють. Ті кілька сотень, кілька тисяч чоловік, які сьогодні прийшли під Верховну Раду, цього недостатньо для того, щоб перемогти ту банду, яка засіла на Печерських пагорбах. Нам негайно потрібно координувати всі дії всіх патріотичних організацій, які є в нашій державі. Не тільки патріотичних партій, підкреслюю, а й патріотичних організацій, спілок атовців, громадських організацій і так далі. З цією метою я запрошую всіх представників громадських організацій, патріотичних організацій міста Києва, Київської області, всієї України завтра на 15-ту годину до міста Києва на Тургенівську 71. Ми там зберемося, порадимося і будемо координувати свої дії в подальшому і майбутньому. Тому що без цього нас просто по одному переб'ють. І сьогоднішній день я не тому приклад. Багато зараз іде розмов про те, що хто зможе очолити цей весь рух, хто зможе це все людей вести до перемоги. Якщо потрібно, якщо люди скажуть, я це готовий зробити. Тому завтра Тургенівська 71, місто Київ, 15-та година. Представники кожної патріотичної організації, спілки атовців, будь ласка, не будемо байдужі, ми повинні координуватися, консолідувати свої зусилля і перемагати. Тому що те, за що зараз гинуть хлопці на фронті, те, за що гинули наші пращури, за те, що вони мучились, воно просто зникає. Наша держава зникає, і та бандитська влада, яку ми зараз маємо в державі, цьому допомагає. Тому не будемо байдужі до, в першу чергу, до своїх побратимів, до своєї крові. Тургенівська 71, завтра місто Київ, і об'єднуємось, координуємось і діємо. Тільки дія, ніяких розмов, тільки дія. Слава нації!